Вже проговорювали, що треба робити бункери. Але бункеру я ще не видів той час. Бо ще, то був вільний час. Ще не було облавів, не було, бо то москалі дуже раз прийшли, то облави були. От. І ми, значить, то кінці Грабівки. Грабівку їдете туди, Лукви називаючи. То в таких луквах, що то сотні були. Там він там проходив потічок. От. У Грабівку, у ріку. І то лінійку їхалося туди до того. Там вірубаний був такий, звичайно. Наліво різуна кошеру зробили під лубом, надерли лубу смерек, знаєте, луб для того. От. А хмари на цім боці. Величезний був такий котел, не мали кухні. Котел на камінях, вода там була, водичка проходила. І вони там до того готовили, і возили бульбу. І що ми возили? Які то були продукти? Горох, біб, фасолі. Отакі були того. Ну і там що? Кистеле задушить. Або якусь свинку там, звичайно. І, бо як то приходили до газди, та й каже, добровільно треба здати. І газда добровільно, знаєте, хто хоче дати стої. Але примусовим порядком. Сказали, будь